Читаю книгу «Урмелі з Криги», яку написав Макс Крузе, і яку мені передали з Києва мої друзі Ярослав, Олена, Поліна та Софія. Я вам дуже дякую за ці всі прикольні книжки. Мені вони дуже сподобалися. Бажаю миру, здоров'я, щастя, радості і перемоги. Розділ другий. Про те, чому професора Тібатонга занесло на острів Тітіро і кого він зі собою привіз. Багато років тому професор Габакук Тібатонг замешкав у невеличкому будинку в університетському містечку Вінкельберг. Там він зажив слави дивака, з яким місцеві мешканці володіли не мати справи. Не кожному до вподоби почути в гостях рохкання поросяти, а таке не раз траплялося під час відвідин професора Тібатонга. Порося, як і всі свині, виявляли надзвичайну кмітливість, а що була ще свинка, а не кабанчик, то називалася вона рохлею. Саме рохлі спонукало професора замислитися, а чи не спробувати навчити тварин людської мови? Рохлі не раз дивилися на Тібатонга набагато розумнішим поглядом, ніж деякі з-поміж його студентів в університеті. Крім рохлі, з професором Тібатонгом жив хлопчик-сирота, який одного дня прибився до його будинку. Професорові серце краялося від жалю, і він не зміг прогнати сирітку. Хлопчик називався Тімом, а більше про нього ніхто нічого не знав. У кожної порядної людини має бути прізвище, тож Тібатонг, недовго вагаючись, назвав його Тімом Ляпкою. Чому? Легко здогадатися. Тім Ляпка не вирізнявся незвичайною старанністю, однак був чемним хлопчиком, а це професор Тібатонг цінував найбільше. Та й рохлі він припав до душі. Тімові присутність свинки в помешканні теж не заважала. До того ж, рохля ночувала вдома лише взимку. Літні ночі вона проводила в садку, бо понад усе любила милуватися зорями та наслухатися шерстіння дерев. І старої просторої діжки на дощівку, яка без спуття простоювала під будинком, Тім Ляпка змайстрував для свинки спальню, яку можна було переносити з місця на місце. Називайте її, як вам заманеться – свинським ложем чи спальною діжкою – то був справжній витвір мистецтва. У супермаркеті, у відділі для немовлят, професор придбав рохлі перинку, пошиту з найтоншого полотна. Отвір діжки прикривала блакитна фіранка з вигаптоновими трояндами. А ще Тім збоку на шарнірах прилаштував округлу покришку замість дверей. Вона зачинялася так щільно, що навіть у найлютішу зливу чи град жодна краплина не потрапляла досередини. Тільки гуркотіла там, немов у череві бубна дикунів із джунглів. Ця діжка, ясна річ, не стояла сторч, а лежала. А щоб вона не покотилася, коли пухкенька рохля перетвертатиметься у сні з боку на бік, Тім підпер її кілочками. Та це іще не все. Зверху він прилаштував залізну ручку. З одного боку, це був гарний винахід, бо легше стало переносити рохле на помешкання, а з іншого, ручка заважала котити діжку по землі. Але повернімося до самої рохлі. Одного дня професор Тібатонг заходився експериментувати з розмаїтими травами. Він працював над створенням ліків, які би мали особливим чином впливати на певні ділянки мозку. Готове зілля Тібатонг давав рохлі по 10 капель перед сніданком, обідом та вечерею. Трохи згодом він доповнив лікування спеціальними вправами для рильти. Тібатонг годинами пристоював перед рохлею на колішках, пильно дивився їй у вічі, обертав у роті язиком і рохкав. Тож нічого дивного, що невдовсі містом поповзли чутки, ніби професор з'їхав з глузду. Хоч його дім і оминали 10-ю дорогою, та все ж дехто інколи заглядав у справах – поштар чи контролери з газового управління. Цим людям було не втямки, чому професор повзає на колішках на килимку перед свинею і рохкає. А коли нарешті льоха, як люди, от ганьба, зневажливо називали бідну рохлю, відповіла професору таким самим рохканням, добре ім'я Тібатонга було втрачене назавжди. Йому порадили написати заяву за власним бажанням і звільнитися з університету. На які кошти мав тепер жити нещасний професор, та ще й проводити свої наукові дослідження? Йому слід було негайно покинути Вінкельберг, щоб не померти голодною смертю, або, не приведи лихо, не спокуситися на свинину. Він ретельно обдумував, куди податися, і потроху він розпродав своє майно. Одного дня поштар перестрів на вулиці Тіма Ляпку.
Тобі пощастило, Тіме, сказав він. Учора міська рада постановила віддати тебе в добропорядним людям. Негоже мешкати у божевільного професора. Однак Тім Ляпка був іншої думки. Та й професор також. Тієї ж ночі вони таємно покинули свій маленький будиночок. Професор напхав наплічник одягом, книжками і домашнім начинням. Рохля тягнула вісочок зі своєю спальною діжкою та всілякою всячиною необхідною в господарці. А Тім їй допомагав, штовхаючи візок іззаду. Відтоді їх у Вількербересі більше не бачили, і з часом про них забули. Усе це діялося дуже давно. Професор Тібетонг знав із книжок кожен закуток на землі куті, кулі. І цим і пояснюється те, чому одного дня він пристав човном до загубленого у морських просторах острова. Тім Ляпка, стоючи коліном на носі човна, орудував веслом, а Рохля погойдувалася на хвилях за кормою у спальній діжці, яку Тім пристосував до морської подорожі, до половини забивши її дошками. Під час шторму дверцята можна було щільно зачинити. Пухкенька Рохля надійно утримувала свій транспортний засіб на плаву. Їм пощастило з погодою, тож свинка впродовж майже всієї подорожі пливла, висунувши рильку з помешкання і вигріваючи щодинку під палаючим променем сонця. Острів сподобався мандрівникам з першого погляду. Професора Тібетонга турбувало лише те, що він досі не зумів довести існування риб-невидимок і не встиг завершити розвідку про походження урмелів. Досліджуючи доісторичні рештки кісток та скелетів тварин, він дійшов висновку, що в прадавні часи на землі жило невідоме на вулиці дивне створіння, яке він назвав урмелем. Та професора, як завжди, висміяли. Найжорстокіше брав його на кпини доктор Цвенгельман, директор природничого музею Помполона, столиці країни Помполонії. Але професор не занепав духом. Роботу можна продовжувати і на острові. Він прихопив із собою достатньо книжок та паперу. З важким наплічником на спині професор виліз із човна і побрів до берега. На вершині гори мандрівники спорудили з колод хатинку. Тім Ляпка вправно орудував пилкою та молотком, а Рохля підкочувала йому колоди. Коли будівництво закінчилося, знайшлося гарненьке місце і для Рохлиної спальної діжки. Тут вона могла до Несхочу милуватися зорями південного неба та слухати шелестіння дерев. Якщо місяць сяє надто яскраво, вона завішувала вхід до діжки фіранкою. Зими на острові ніколи не бувало. Минали роки. Професор Тібетонг продовжував свої заняття з Рохлею, і невдовзі розумна свинка вже могла з ним бесідувати. Згодом професор узяв на науку інших тварин. З часом довелося добудувати класну кімнату для занять. Ще ніколи в житті професор Тібетонг не почувався таким щасливим, як на цьому острові. На знак того, що острів належить їм, друзі назвали його Тітіро, за початковими складами своїх імен – Тібетонг, Тім та Рохля. А гору назвали Висе, бо була вона високою і стриміла посеред острова. Розділ третій, наприкінці якого професор дізнається важливу новину. Ось ми й повернулися до подій нинішнього ранку. На порозі класу нерішуче тупцявся Шуш. Над його головою змінилася яскравими кольорами табличка, намальована Тімом Ляпкою. Мовна школа для тварин професора Тібетонга. Заняття за бажанням. Відвідування вільне. Шуш, чевровиконіс, був єдиним птахом серед учнів професора. Пінг-пінгвіна Шуш не вважав птахом, бо той не вмів літати. Розгублений Шуш не знав, що йому робити. Він старанно підготувався до уроку і мав намір усім утерти носа своїми заняттями. Знаннями. Додому його задали ретельно попролятися у вимові літери «Ар», бо він несамовито гаркавив. І ось маєш тобі, нема перед ким похизуватися своїми талантами. Вава і Пінг-Пінгвін ж до школи не прийшли, а Рохля з ковіканні пригнала його мокрою ганчіркою з класи. Сьогодні занять не буде! Уф! Забирайся геть, не плентайся з-під ногами! Споміж усіх звірів Рохля була найбільш здібною і розмовляла людською мовою майже бездоганно, ось тільки важко сопіла. Заважала надмірна вага. За роки, що проминули, вона опанувала навички економки і служила професорові вірою та правдою. А іноді, коли на неї надходив шал прибирання, ставала справжньою мегерою. Сьогодні професор Габакук Тібетонг усю ніч працював над своєю книжкою, яка називалася «Викладання людської мови для тварин». Проблематика та визначення. І містила додаток перші вправи для початкового рівня. Уже й світало, а він усе ще не працював. Щоправда, тепер професор писав гнівного листа при своєму науковому супротивникові, доктору Цвенгельману, директорові природничого музею міста Помполон.
Доктор нещодавно знову вивів професора з рівноваги, а саме опублікував у фаховому часописі про дослідження доісторичних тварин статтю, у якій стверджував, що урмель Габакуха Тібатонга існував лише в збудженій уяві гідного жалю професора. Обуренню Габакука Тібатонга не було меж, бо він щойно блискуче довів, не поскупившись, до речі, на цілу купу латинських та грецьких термінів, що урмель позасумнював будь тією еволюційною ланкою, яка пов'язувала динозаврів із ссавцями. Тому лист доктора Пренсвенгельмана не вирізнявся надмірною люб'язністю. Професор так розхвилювався, пишучи листа, що ледь не проштрихнув гострим пером животика бідолашної Рохлі, коли вона ставила йому на стіл вранішню каву. На якусь мить йому здалося, що вона і є той самий Цвенгельман. Звичайно, професор негайно ж вибачився, збагнувши, як жорстоко помилився. «Прибач, Рохличко, але ж і дурень цей Цвенгельман! Землю, без сумніву, населяли урмели! Коли запропастилися мої окуляри? На твоєму носі, професоре! Уф!» Форкнула Рохля. Вони не ображалися на професорові шпильки. «Ти надто перевтомився! Уф! Марш, доріжка! Хоч раз порядно виспися! Уф!» І свинка жартома штурхнула професора під бік. Професор зітхнув. Сперечатися з Рохлею було безнадійною справою. Вона вклала ці батонга до ліжка і підіткнула з усіх боків ковдру, з-під якої стирчав стільки його почервонілий бараболистий ніс. Рохлі затягнула штори на вікнах і перевальцем подалася з кімнати. «Ти далі тут стовбичиш?» – зафоркала вона на Шуша. «Ліпше допоможи мені прибирати! Бери ганчірку в дзьоба і повитирай усі закутки!» «Ще чого? Ганчірку?» – образився Шуш, змахнувши крильми і полетів геть. Нічого іншого Рохлі не сподівалася. Вона завжди казала, що від птахів немає ніякої користі. Шуш подався на пошуки ті маляпки. Зазвичай хлопчик відпочивав на пагорбі неподалік. І справді, серед темної зелені чагарнику Шуш розглядів його рудого чуба. «Ті маляпко!» – гаркнув він. «Рохлі тобі не солила! Уявляєш, вона хотіла заткати мені дзьоба брудною ганчіркою!» Тім відкинув у бік бананову шкірку. «Я ніколи не сваюся з Рохлею!» – сказав він. «Поглянь, лошень, що там виблискує на березі?» Шуш сів на гілку біля Тіма, і вони загойдалися під його вагою. Він глянув униз, але не міг дотерпіти, що воно таке блищить. «Полечу, подивлюся!» – мовив Шуш. Тієї ж миті друзі побачили Ваву і пінгвіна, які вже майже видріпалися на вершину гори. Вони прямували до хатини професора. «Цікаво!» – крикнув Шуш. «Чи Рохлі примусить пінга вимивати кутки?» Тім зі спритністю верхової мавпочки спустився з дерева і побіг до хатини. Згоряючи від цікавості, Шуш полетів услід за ним, але вирішив почекати на дворі і подивитися, як розгортатимуться події. До нього долинуло недоволене рохкання вірної Рохлі. «Дайте професорові поспати! Уф! Нахабити й годі! Не встиг бідолашний чоловік до подушки притулитися, а ви же його шарпаєте! Увірвалися, навіть не постукавши! Що за невихованість? Уф! Я не сплю!» – озвався з ліжка Тібатонг. «Ага, професор і не думав спати! Бе-бе-бе!» – зловтішно покривився Рохлі пінгвін. «Доки ми тут гаємо час, айсберг розтане!» – бідкався Вава. «Що?» – аж скрикнув професор Тібатонг. «Айсберг? Тут?» – він розчахнув двері спальні, на ходу зав'язуючи на животі пасок свого халата. «Так, справжній айсберг!» – радісно підтвердив пінгвін. «А в ньому щось замерзло, щось велике. Може, велетенська мужля?» Професор скочив у свої пантофлі і стрімголов помчав схилом униз, до берега. Пінг-пінгвін почебиряв за ним услід. Вава ящеркою пришмигнув вперед. Шуш злетів у повітря. «Уф, лінтюхи! Їм би лише свого цікавого носа всюди запхати!» – прокотіла Рохля. Вона покинула ганчірку на порозі, а сама подалася на вздогін нарешті. «Кнур його знає, що вони там без мене наколотять!» Тімлявка біг далеко попереду.